ЗСУ пішли знову у новий наступ на Курщину і прорвали російський кордон вже на іншій ділянці. Російські телеграм-канали пишуть, що українські військові намагаються оточити сили РФ. Чи це відповідь ЗСУ на контрнаступ російської армії? Загалом, операція на Курському напрямку триває вже півтора місяці. Аналітики приписували їй чимало цілей. То які з них виправдалися? Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча. Далі буде цікаво, долучайтеся. Українські військові розпочали операцію на новому напрямку у Курській області Росії у Глушковському районі. Цю інформацію, яка днями з'явилася у російських провоєнних пабліках, підтверджують аналітики проєкту Deep State. Вони кажуть, що 225-й та 33-й батальйони ЗСУ зайшли у тил російських військ на цьому напрямку. Тривають бої. Офіційної інформації з боку Генштабу ЗСУ немає. А от російські провоєнні блогери писали, що ЗСУ прорвали кордон у районі села Веселе, це західні від ділянки попереднього прориву кордону. Вже вчора чимало таких пабліків заявляли, що село відбите і перебуває під контролем російської армії. Щоправда, в Американському інституті вивчення війни кажуть, що не бачать підтвердження цієї інформації і натомість пишуть про просування ЗСУ у Глушковському районі. Російське міністерство оборони офіційно заявило про спроби прориву ЗСУ у напрямку сіл Новий Путь, Веселе та Медвеже. Але запевняють, що усі ці спроби успішно відбиті. І зазначу, що новому наступу українських сил у Курській області Росії передував контрнаступ російських сил. 13 вересня російське міністерство оборони заявило про 10 звільнених населених пунктів Курщини. Йдеться про населені пункти західної сторони українського виступу у цій області. Після появи перших повідомлень про російський контрнаступ президент України Володимир Зеленський заявив, що усе йде за українським планом. Зазначу, що бойові дії тривають також у районі захопленого раніше Збройними силами України міста Суджа, зокрема біля села Мала Локня. Американський інститут вивчення війни каже, що операція ЗСУ у Курській області змусила Росію втричі збільшити чисельність угруповання на цьому напрямку, але навіть цього недостатньо, і їй доведеться перекидати туди ще частину військ і техніки з України. Василь Галамай, командир взводу 3-го батальйону «Нахтігаль», який бере участь у Курській операції, каже, що бої на Курщині зараз в дуже активній фазі, і якщо армія РФ наступає на одних ділянках фронту, то ЗСУ штурмують інші ділянки. На даний момент ситуація склалася доволі така напружена. Ворог штурмує активно, застосовуючи бронетехніку, штурмові групи, артилерію, FPV-дрони, керовані авіабомби. Однак при цьому всьому на деяких інших ділянках фронту наші сили просуваються і захоплюють нові локації. Тобто в нас відбувається щось на кшталт того, що в одних місцях штурмує ворог, а в інших – українські збройні сили в інші ділянки. Я не знаю, як вони планували, який в них був задум, однак думаю, що такої кількості техніки втратити і живої сили противника, як в них зараз відбувається, я думаю, вони явно не розраховували. Повітря насичене як великою кількістю наших FPV-дронів, так і їхніх. Артилерійський вогонь ведеться дуже потужний з обох сторін. Тому бойові дії йдуть дуже-дуже в активній своїй фазі. Можу сказати лише, що на даний момент противник несе велику кількість втрат як в живій силі, так і в техніці, що постійно-постійно можна спостерігати на стрімах або під час роботи груп нашого підрозділу. Кілька днів тому, будучи в Суджі, прилетіло три каби поспіль, буквально там за коротку проміжок часу. Вони били по житловій забудові, не по промислових якихось об'єктах, по житловій забудові, внаслідок чого там почалася масштабна пожежа серед житлових будинків. Ми після того якраз приїжджали повз. Тому їм байдуже, зрозумійте. Для них байдуже бити по цивільних об'єктах в Україні чи в Росії.
їм байдуже абсолютно на цивільних людей, що на українських, що на громадян Рашки. Вони будуть робити все, щоб знищити, максимально завдати шкоди, тому що там десь нібито перебувають або українські військові, або був помічений якийсь рух техніки чи особового складу. Олексій Дмитрашківський, пресофіцер одного з підрозділів ЗСУ, що воює у Курській області, розповідає, що контрнаступ російської армії на Курщині відбувся з неочікуваного для ЗСУ напрямку. Проте їхній успіх, каже він, був незначним. Окрім того, пресофіцер розповідає про те, що сили РФ ведуть вогонь по населених пунктах, незважаючи на цивільних. Про гуманітарну ситуацію на території Курської області Росії, яку контролюють ЗСУ, далі. В перший день контрнаступ російських військ було там просто побєдобєсія про те, що все, ми вже там майже перемогли, там вже всі бігуть, ура, ми побіділи. Насправді контрнаступ, який розпочався, ну, звісно, вони трошки неочікувано пішли і не там, де їх очікували, але успіх був незначним. На сьогоднішній день ситуація стабілізована в деяких населених пунктах, так як ви кажете, мали наші військові успіх. Населення повністю не інформоване, вони не знають про те, що відбувається. Єдине, що дуже їх бентежить систематичні обстріли їхніх населених пунктів. І кажу, доводиться дуже багато витрачати зусиль для того, щоб переконати, що це не українські військові, кажу. Не можуть українські військові самі по собі стріляти. І не для того ми вам допомагаємо, щоб обстрілювати ваші помешкання. Ну, з початком контратак російських військ в місті Суджа, наприклад, і в близлежащих селах ситуація досить складна. Ворог застосовує досить велику кількість FPV-дронів і зазвичай влучає не по позиціям Збройних сил України, не по військовим об'єктам, а влучає саме по цивільному населенню. На превеликий жаль, дуже важко доводиться пояснювати людям про цю ситуацію. Постійно забезпечуємо людей питною водою, хлібом, продуктами харчування, медичним забезпеченням займаємося, так як багато людей, які залишились на території Курської області, це саме люди післяінсультні, з хвороби Паркінсона, деменція, тобто лежачі люди, які потребують такого серйозного догляду. В той момент, коли ми познаходили цих людей під час обходу населених пунктів, було незрозуміло взагалі, як людей в такому стані могли залишити самих в будинках, великих будинках. Видно, що жила велика родина, і цих людей просто залишили на призволяще. Деякі люди знаходились без води і харчів майже тиждень. Ви ж розумієте, що територія велика, і поки всі були пройдені будинки, це зайняло деякий час. На сьогоднішній день ми знаємо достеменно, де знаходяться ці люди. До них щотижня приїжджають медики, надають відповідну допомогу. Призначені люди, які займаються безпосередньо доглядом за цими людьми із числа мешканців. В кожному населеному пункті є староста призначений, який займається подачу інформації про потребу населення. Аналізуємо Курську операцію далі. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», яка займається допомогою артилерійським підрозділам, військовий експерт, долучився до нашого ефіру. Вітаю, дякую, що долучилися. Доброго ранку. Чи зрозуміло вам, для чого ЗСУ пішли в новий наступ на Курщину? Яка мета може бути? Це зрозуміло. Чому так? Тому що загроза є для лівого флангу нашого групування. Воно нібито обезпечили шляхом знищення мостів на річці Сейм. Але, як ми бачимо, там був в якійсь мірі успішний контрнаступ ворога. Вони змогли перекинути якусь кількість техніки. Повідомляли про колону, в якій там було 8 одиниць бронетехніки. Ну, що само по собі нібито небагато, але сам факт, що вони змогли перейти річку, він бентежить. І саме тому для убезпечення цього лівого флангу, з якого вони можуть наступати, почався цей новий наступ. Ну і якщо згадаємо географію моєї рідної Сумської області, вона там дуже довга, дуже ломана така лінія фронту, і наступ відбувається поблизу
східно, які це у нас південно-східної частини, да? А на північній частині там знаходиться місто Глухів, там знаходиться місто Шостка, і голова Сумської військової адміністрації повідомив, що Глухів будуть евакуйовувати, ну тому що він постійно під обстрілами, постійно під ударами. Глухові до початку широкомасштабного вторгнення 32 тисячі населення жило. Ну, що, в принципі, дуже немаленька кількість людей. І все виглядає так, що це продовження створення тої самої буферної зони, але вже більше для інших міст Сумської області, для Шостки та для Глухова. Президент Зеленський, після того, як з'явилася інформація про контрнаступ російських сил, він сказав, що все йде за планом. Тобто, до таких контрнаступальних дій Збройні сили України були готові? І чи можна сказати, ну, власне, якщо ви кажете, та, що це цей другий наступ ЗСУ, це протидія, виходить, контрнаступу російських сил, тобто це операція, на вашу думку, от іде за планом, чи є якісь неочікувані моменти для Збройних сил України в цьому сенсі? Ну, що таке, давайте розберемося, що таке контрнаступ. Контрнаступ – це коли війська наносять удар по іншим військам, які ще не встигли закріпитися на туди, куди вони зайшли. Ну, вочевидь, наші війська пересуваються дуже швидко. Вони залишають позаду себе в тилу навіть військові підрозділи ворога. Тобто не всіх вони знищують, не всіх вони оточують, не всіх вони там беруть в полон. Вочевидь, укріплень якихось там немає. Ну, тобто, ну, якийсь елемент хаосу в будь-якому випадку при такому наступі може бути. І ворог в будь-якому випадку буде контрнаступати. Тому контрнаступальні дії, звісно, ніхто не міг сказати, де саме вони відбудуться, але те, що вони відбудуться, це було очікувано. Інститут вивчення війни каже, що російські сили втричі збільшили чисельність угруповання на Курщині. І чи можна сказати, що такої кількості достатньо? Чи, на вашу думку, вони будуть збільшувати цю кількість своїх сил? І чи можна оцінити успішно чи не успішно їхні ці контрнаступальні дії? Ну, то, що вони в три рази кількість угрупування, це не дало їм можливості відкинути Збройні сили України з території Російської Федерації. І спроби, які були, вони, очевидь, були ну, дуже слабкі. Ну, тобто, одна колона там на 8 танків, на 8 одиниць, верніше, бронетехніки, яка зайшла. Так, вони в якійсь мірі темп просування сповільнили, але не зупинили. Тому сказати, що, ну, скажімо, якщо у них у цього групування стояла ціль зупинити наступ, навіть цієї цілі вони не можуть досягнути. В будь-якому випадку вони будуть перекидати туди підрозділи. Вони вже перекинули підрозділи з півдня України. Мова йде про 810-ту бригаду морської піхоти. І на півдні України після того, ну, ситуація, скажімо так, стала набагато легше для Збройних сил і для цивільного населення України. І в будь-якому випадку це питання часу, коли їм прийдеться перекидати туди підрозділи. Ну, бо ну, їм прийдеться зупинити цей український наступ, який постійно продовжується. Павло, ми зараз про це ще поговоримо, про те, як на фронт вплинула ця ситуація і операція на Курщині, а також звернуся до аналітики Інституту вивчення війни. Там кажуть про терміни, мовляв, Росія буде проводити контрнаступальні цілі, щоб, ну, з метою, щоб до кінця, до зими видавити сили Збройних сил України зі своєї території. Про терміни взагалі зараз може йтися? Яка ваша оцінка цьому може бути? Дійсно, на який час російські сили можуть планувати свої контрнаступальні дії? Тут все сильно залежить від того, що відбувається на тимчасово окупованій території України. Все сильно залежить від погоди. Да? Тобто все виглядає так, що Путін зараз робить все, щоб дотиснути, для того, щоб відкинути Збройні сили України з Донецької області. Ну, операція, та сама операція на Покровському напрямку. Саме для цього це всі його зусилля зараз спрямовані. Зараз у нас вже середина вересня. Ну, по самим оптимістичним для Путіна оцінкам можна сказати, що літня кампанія закінчиться десь наприкінці вересня, на початку жовтня, з настанням осінньої погоди. Ну, вже ми бачимо, що погода змінюється, вже там дощі пішли, там половина Європи вже плаває. Коли це дійде і до Донецької, і не буде можливості пересування військової важкої техніки. Ну,
не може постійно хороша погода тривати. Зараз можна сказати так, що ситуація, ну, в якійсь мірі на Покровському напрямку стабілізувалася. То, що успіхи у них, вони далі вже розвивати ніяк не можуть. І стоїть питання тоді, що вони планують діяти, робити в Курській області. В Курській області – це Чорноземи. Ну, тобто там ще важче пересуватися. Ну, коли росіяни на початку березня 22-го року по Сумській області йшли, там були випадки, коли там танки ставали просто по башню, в грязь заїжджали. Ну, тобто, що її витягнути не могло. До такої ситуації в Курській області залишилось, ну, геть мало. Ну, можливо, пару тижнів, може місяць максимум. Коли пойдуть дощі, коли пересуватися буде неможливо. Тому казати про якісь темпи, що вони до кінця року будуть робити спроби перекинути туди величезну кількість техніки, величезну кількість підрозділів і робити наступальні дії під час осіннього, яке в армії називають стояння, ну, тобто, коли пересуватися дуже важко, я маю це, ну, просто величезні сумніви. Тобто, умовно кажучи, частина Курської області окупована Збройним силам України, такою залишиться і в новому 2025 році? Ну, все виглядає так, що Збройні сили України планують триматися там дуже довго. Вони убезпечують свої фланги, вони роблять військові комендатури, вони риють окопи, вони будують укріплення, вони роблять там на окупованих територіях логістичні бази, ну, тобто, для, ну, тому що там 40-50 кілометрів, наскільки вони заглибились від лінії фронту, це доволі далеко, ну, тобто треба вже на цих територіях робити ці бази. Тому все виглядає так, що планують тримати, ну, як мінімум, до морозів, як мінімум. Ви вже про це згадали, і тут я зацитую президента Зеленського, він сказав, що одна з цілей Курської операції – це саме спрямувати частину російських військ і відтягнути від російсько-українського фронту з української території на Курщину. В цьому сенсі вже видно результати? Ви сказали про те, що ситуація на Покровському напрямку стабілізувалася. Це завдяки Курській операції в тому числі? На жаль, ні. Ну, тобто, не можна сказати, що з Покровського напрямку вони почали перекидати величезну кількість підрозділів. Ні. І на цьому напрямку тривають бої зіткнення постійно. Ну, якщо взяти зведення Генерального штабу, ну, це єдине джерело, якому ми можемо на 100% довіряти, то на Покровському і на Курахівському напрямку, а це, ну, два, по суті, дуже близьких населених пункта, на Вугледарі, на Таринському напрямку точиться найбільш важкі, найбільша кількість боїв. Тобто, вони звідтіля підрозділи не перекинули. Ну, мова йде про піхотні, про лінійні підрозділи, але інші підрозділи, наприклад, на постійно по Сумській області б'ють, ну, ті самі іскандери. Над ними знаходяться, ну, скажімо, можна їх так назвати, підрозділи швидкого реагування, це безпілотні, які літають і які коригують каби, через них коригуються, ну, не коригуються, а цілевказання робиться, іскандери і так далі. Ну, тобто, вони не працюють на інших напрямках. Тому в якійсь мірі так, да, якісь підрозділи перекинули, але, на жаль, сильно на ситуацію на Покровському напрямку не повпливало. Повпливало те, що туди перекинули боєздатні підрозділи з інших напрямків, підсилили підрозділи, які знаходяться на Покровському напрямку. І саме цьому вдалося зробити, ну, цю, ну, скажімо так, лімітовану стабілізацію. Да, ми там ворог постійно тисне, да, ми там іноді на якихось ділянках відступаємо, але в цілому ситуація зараз не є, ну, не виглядає там критичною чи катастрофічною. Ну, і ви згадали про те, що ви з Сумщини, і зараз ситуація там через Курську операцію, наскільки я розумію, з відгуків людей погіршилася в цьому сенсі, в сенсі присутності російських сил ударів, мається на увазі, по Сумщині безпосередньо. Десь приблизно з початку цієї операції, десь з 7-го, з 10-го серпня по Сумщині почалися наносити, особливо по місту Суми, набагато більше ударів керованими авіаційними бомбами, набагато більше стали бити артилерію по містам Сумської області, ну, по тому самому Глухову, який знаходиться там приблизно в 12 кілометрах від державного кордону. По місту Суми прилітають іскандери, ну, як іскандер-М, так і іскандер-К, крилаті ракети. Ну, там от яскравий приклад був, коли під містом Суми зібралися зерновози, там збор якраз іде сої, ну, там, це традиційна, скажімо так, маслічна культура, яка там вирощується, і по чотирьом зерновозам вони вдарили чотирьома ракетами іскандер. Ну, тобто, не пошкодували такою високовартісною зброєю, щоб вдарити просто по зерновозам, просто маючи підозру, що це військова техніка. Тут можу звернутися ще до наших глядачів, які з міста Сум або Сумщини нас дивляться. Напишіть про те, яка ситуація дійсно в вашому населеному пункті. Павло, дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Павло Нарожний, військовий експерт, був гостем «Свобода ранок». Ми аналізували ситуацію, Курську операцію, ситуацію на Курщині.
Дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. Пишіть в коментарях, діліться своїм досвідом, реагуйте на те, що ми обговорюємо в цих ефірах. Це важливо, аби ми почули ваш голос. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.